Британська компанія BAS Systems уклала контракт із Hanwha Aerospace на придбання бімодульних артилерійських зарядів для артилерійських систем калібру 155 мм. Про це повідомляє Карія Times. Угода передбачає закупівлю зарядів hw 50 та HW-70 вартістю приблизно 130 мільйонів доларів США. Ці заряди призначені для використання у гарматах калібру 155 мм. За стандартом НАТО вони відрізняються відсутністю нагару після пострілу, що покращує продуктивність стрільби без необхідності очищення ствола. Згідно із контрактом, заряди будуть використовуватись із шведськими колісними самохідними артилерійськими установками Арчер. Ці самохідні установки є повністю автоматизованими та використовують модульні заряди, що дозволяє гнучко вибирати їх кількість для стрільби на різні дистанції. Представник BAE Land, Глен Плант заявив, наше замовлення на поставку модульних зарядів демонструє сумісність Ханва Aerospace ЕМСЕС з нашими 155-мм міліметровими боєприпасами. Цей контракт було укладено під час візиту президента Південної Кореї Юен Сук Йоля у Велику Британію. У рамках візиту також підписано меморандум про взаєморозуміння між корейською ханва Aerospace та британською Babcock. Угода передбачає підтримку міжнародних проєктів та спільні роботи з будівництва та модернізації кораблів і підводних човнів, включаючи технічне обслуговування підводних човнів канадських військово-морських сил.